Карантин вихідного дня триватиме і надалі. Всі в школах області розпочинають навчання за графіком, ще проводять тендери та здійснюють процедури закупівель техніки для забезпечення киснем. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Олег Куцюба. Ми продовжуємо роботу з закупівлі кисневого обладнання. Це і централізована кисень, це кисневі концентратори, розуміючи, що боротися з цією хворобою без кисневого супроводження є неефективним. Тому з того першого траншу державної бюджетної субвенції у розмірі 29 мільйонів 260 тисяч, які були направлені в область, вже 22 мільйона законтрактовано, і заклади охорони здоров'я, які надають допомогу хворим на COVID-19, очікують постачання зазначених концентраторів. Тим часом учні чотирьох шкіл навчаються дистанційно, всі інші – у звичайному режимі. З понеділка дозволено всім закладам загальної середньої освіти, дошкільної освіти працювати і функціонувати в стаціонарному режимі. Тому наразі в нас в області відновлена робота всіх фактично закладів, за виключенням чотирьох – це Свалявський, Виноградівський та Воловецький райони та один заклад у місті Тячеві.